всяк час і на віки віків. Амінь. Мирі Господеві, помолімся. Господи, помилуй. І коли ми сьогодні зійшлися, щоб особливо згадати невинно вбитих у Голодоморі 90 років тому, і тих, що стали жертвами цієї страшної війни, яка тягнеться з 2014 року в Україні і погіршилися ще цього року, ми молимося за їхні душі. Сьогодні молимося також за тих, які захищають нашу батьківщину. Просимо Господа, щоб дав їм силу вистояти і обороняти наш народ. Тому що вони борються за справедливу справу. Вони борються за всіх нас. Вони проганяють нападників із нашої землі і захищають свободу і гідність людини. Не тільки в Україні, але й в Європі, і в світі. Гору піднесімо серця.